На межі виживання представники хімічної галузі переконані, без держдопомоги українська хімпром не виживе. В яких умовах зараз працюють наші заводи, розкаже Марина Григорян. Негайного державного захисту потребують представники хімічної галузі. Завершити антидемпінгове розслідування та встановити квоти та митні захисні обмеження на азотні та комплексні добрива – це перші головні кроки, на які чекають від керівництва держави. В Офісі президента кажуть, захистити український ринок від нечесної конкуренції з російськими виробниками добрив реально. Хоча й визнають, обмежувальні заходи не завжди працюють, бо їх легко обійти та імпортувати добрива транзитом через інші країни. Цим Росія і користується. До прикладу, типова схема. Спочатку російські добрива завозять, скажімо, у Латвію. Там перепаковують і доправляють в Україну як латвійські. Викрити такі оборудки складно, хоча вони часом очевидні. Країни-імпортери просто не мають таких виробничих потужностей, щоб стільки нам завозити. Українська промисловість точно не відчуває кращі часи. Йде спад, і при тому спад, вроді би, і незначительний по показателям минулого року, це чуть більше, ніж 1,5%, но проблема состоит в том, что если ты не заметишь этого спада сейчас и не предпримешь определенных защитных действий, то этот спад может усиливаться. Это происходит потому, что наша химическая промышленность вроде бы и не просто недостаточно развита, а потому что условия, которые для нее создают внешние игроки, они, как правило, крайне негативно влияют на текущее их состояние и на перспективы их развития будущего. Те ограничительные меры, которые были введены по импорту на территорию Украины со стороны Российской Федерации средств защиты растений и химического удобрения, они сработали. Сработали в какой-то определенный момент времени. Значит, химики подготовили стратегию развития отрасли. Так, и вот, по сути дела, мы вокруг этого вопроса и крутились. Притом затронули такие, ну, острые проблемы квотирования удобрений, ввозимых в Украину. В этом году заканчиваются пошлины по селитре. Мы ожидаем, и вот сейчас был конкретный разговор с замминистра Качка, и он подтвердил, что они этим занимаются и будут вводить заградительные меры. Фахівці галузі закликають захищати національні ринки та посилити позиції вітчизняних виробників. Представники хімічної промисловості розповідають, держава довгий час жодним чином не боронила українську хімпром, тому був ризик стати цілковито залежними від російських добрив. Про це свідчить зростання імпорту майже удвічі на тлі такого самого ж падіння експорту. Щойно підприємства почали зменшувати виробництво, скорочувати почали і штат працівників. Лише торік у липні міжвідомча комісія запровадила ембарго на ввезення російських азотних добрив на територію України. Тоді ж почалися спеціальні антидемпінгові розслідування. Заводи частково відновили виробництво. Пошло неке улучшення показателів економічних в зв'язку з введенним ембарго на азотне удобрення, на групу складних удобрень. Но если ситуацию оставить такую, как есть, то мы столкнемся с проблемой, когда химия вернется на итоги 2014-2017 года. Убыточность, растущий импорт и остановки заводов. Поэтому мы просим правительство о защите внутреннего рынка, это квотирование. Мы видим выход в квотировании для того, чтобы за этот период химия могла реалізувати національну стратегію розвитку хімічної отраслі. Хімічна промисловість дає робочі місця 113 тисячам українців. Якщо ж галузь не відновиться, більшість людей втратить роботу. На самом деле сегодня, да, одно из ключевых моментов, которое мы говорили, если глобально, да, быть или нет вообще в Украине химической промышленности. С точки зрения здесь, картинка на самом деле очень проста. Сегодня 113 тысяч человек работают в отрасли. Для понимания, за прошлый год средняя численность штатных занятых работников в Украине сократилась на 285 тысяч человек в целом. То есть с 1 миллиона созданных рабочих мест обещанных у нас от 30 почти процентов за прошлый
угроз сократилась. Поэтому сегодня, когда мы говорим о промышленности, мы говорим прежде всего о рабочих местах, о занятости, об инвестициях и о перспективах вообще, быть или не быть. Сегодня мы услышали достаточно конструктивную позицию правительства и Офиса президента о том, что они видят нашу химическую промышленность перспективной. Від того, чи якісно та оперативно наша держава навчиться протистояти в торговельних війнах та обстоювати свої інтереси, залежатиме не тільки процвітання окремої галузі, а й загалом добробут громадян. Ірина Розова, Марина Григорян, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер».